Ринка «Еко» вдало поєднала в одній упаковці кращі кулінарні традиції різних культур і народів. Приправа до курчат торгової марки «Еко». Вибір кожної родини. Доброго смачного ранку! І знову на телеканалі «Ера» ваша улюблена програма «Смокота». І ми, її ведучі, Уріель Штерн і Оля Сумська. І знову риба! Уріелю, а це означає... Опять риба? Так. Що це означає? Що м'яса не буде. А... Що м'яса не буде. От так завжди. Вам, чоловікам, не догодити. Треба щось приготувати, щоб було одразу і риба, і м'ясо, але не вместе. Цілодобове м'ясо. А іноді так хочеться смачної рибки. Легенької. І з салатиком із капусти. Так ви собі і рибку готовте, а нам готовте м'ясо. Так давайте починати. Так м'ясо або риба? Рибу! Так і да. Так і да. Морской волк. Это риба или мясо? А ми зараз побачимо. О, це справжній волк. Я відчуваю, що він стає небезпечним. Він уже почищений, зябра я бачу, вилучені. Перчаточки мої. Ну, починається, Уріелю. Дивіться, Оля працює без рукавичок. А ви завжди, що ви бережете свої руки? Руки чоловіка мають бути мужніми. Потом ваш муж не сіє мігри, що ви все время риби пахнете везде. Я? Да. Ти? Ганьба. Ганьба. Ну так, образа з самого ранку. До речі, для того, щоб не було аромату риби від рук, якщо ми не одягаємо рукавички, ми можемо скористатися лимончиком, просто натерти руці, і ніякого аромату не буде. По рукавичках. Ну і знов переводити продукти, дайте сюди. Отак, отак. Бачите? І все. І нічого. Ну, ось зараз. Вдихайте. Ну, де тут риба? Риба. Риба. Риба, це не доміно. Я ж кажу, ну такий же ж уже прискіпливий. Отже, друзі, для приготування сібаса у човні візьміть два шматочки філе, один лимон, одна цибулина, рослинну олію, спеції до риби та юшки, лавровий лист. Ні, Уріелю, я дивлюсь, що ця рибка мені не підходить. Ви подивіться, очі якісь затуманені, ароматик. Ну, щось мене налаштовує. Так потрібно не руки лимончиком мазати, а рибку лимончиком мазати. Я просто, коли вдихаю цей аромат, от трошечки мені щось не подобається, тоді я сумніваюся. Але, як каже моя бабуся, там, де воня, там і пахне. А я вам открою секрет, що всі жінки не люблять, як пахне риба сирая. Поэтому жінки ми на рибалку не беремо. Все, пусть вдома сидять. Між іншим, ви ж знаєте, я вам мільйон разів вже розповідала, да, що я так часто була на рибалці зі своїм татусем. А що ж ви робите? Що ж ви робите? Як же ж ви могли відрізати голову? І ще й відрізаєте оці крильця, наші плавнички. Як же ж? Вона ж повинна бути отака, цілесенька, гарнесенька. А ви взяли і все зіпсували. Ну, а я вважаю, що риба – це не лабіринт. І гуляти по ній не треба, а треба кушати. І не щоб, як говорив знаменитий письменник, не Тарас, а Михайло Жванецький. Рибу в Одесі кушають таку, яка поміщається на одній тарілочці, а не якийсь парус громадний. Зі Жванецьким ми сперечатися не будемо, тому дозволяємо вам вже готувати без голови і без плавничків, а я тим часом розпочну приготування салатику з капусточки. Це ж рибка на двоїх. А у нас в Одесі говорять, коли кушають рибу, відрізають хвости, щоб третій не прийшов. Оп! Це дуже слушно. Дайте мені, будь ласка, ножа для салатику. От чим ми будемо капусточку нарізати? Спеціальний салатний нож для Ольги. Ну я знаю, що це оцей ніж, яким неможливо порізатись. Я розрізаю навпіл капустинку. І треба сказати, що капустиночка у нас хороша, така цупкенька. Тут є що їсти, тому що інколи так купуєш на базарі, так? Ну я зазвичай якраз на базарі купую, а вона пуста якась серед, немає соковитості. От я якраз так перевіряю, як ото, пам'ятаєте в мультику «Ну, постривай»? Отак він, кавуна. Рипить? Ану, рипить? Да. Рипить.
Оце і є ознакою того, що капустка дуже брава і ловка. Я її косточку центральну достану. Почому? Тому що ми ж середину будемо фарширувати. Я задивилась, Урєлю, на ваші руки в рукавичках. Щоб я порізався, я вже поняв. Ні, ви так гарно. Коли Женька смотрить, відділяєте кісточки. У мене дідусь від філе ушов на пенсію прямо з привозу. А ми мужчини кості не любимо. Да. Які ви прихливі. Ні жіночі кості, прихливі, витончені. Да. Любой гость візьме. І кожен кусочок, не опасаясь. Не опасаясь прямо бах вилочкою. Так. І все. А і так... що ж там їсти? Ви все зараз знов-таки відділите і нічого не залишиться. Так от стільки не... того філе. Так що ж там їсти? Не кості. У вас страховка від гостей є? Від яких гостей? Ну, как это? В Европе пришли гости, сели вот такую косточку, подавились. На следующий день больница, иск. Вам приходит домой небольшая сумма, $300,000 на возмещение, компенсации. Мало того, вы хотели убить, может быть, этого гостя. Это не шучу я. Любой житель Германии вам расскажет, что у каждого жителя Германии есть страховка от гостя. И даже есть страховка на адвоката. Почему? Потому что там принято судиться с соседями. Там всі судяться, да. Тому що у них захищені права, а ми тільки наближаємося до цього і мріємо про європейські стандарти. Так, ніякої політики, Урєлю, у нас це сьогодні сібас з лимончиком, да. І з олійкою. Йо. Як же ж я забула? А спеції, Урєлю, куди ж ми без наших спецій? Тож, беремо приправу до риби та юшки. Я слышу звук. Гарний, гарний звучок. Звук капусти. Ну а як же, її скрипить треба... Скрипіт в руках, а не на зубах. Рецепт від Ольги Сумської. Візьміть молоду капустину, сік лимону, кріп півпучка, олія, спеції, чорний перець, сіль. Тільки пом'яти свіжу капусточку, треба її дуже щільно пом'яти, тоді вона буде соковитою і смачною. Так, ну це вже нам не знадобиться. А моя бабуся нічого не викидала. Так і знала, що ви це скажете. Прекрасний капустний самогон. Вона діла з цього качана. От качанчик капуставка. Сьогодні нам точно не знадобиться. Да? Капуставка. Але ваше почуття гумору мені, як завжди, імпонує. А, може бути, зробимо філе, Оленька? Як ви скажете, ні? Ну вже ж філе, тому що у нас врешті-решт тільки філе і залишилось, більше нічого. Ну, отлично, і отлично. Тому що, ви знаєте, якщо було б все в місті, ви ж знаєте, дорогі наші зрителі, як жінки тягнуть одеяло на себе. А інколи буває. А так, якщо буде одно ціле рибка, нам останеться, знаєте що? У любимый, а ты не хотел бы посмоктать голову? Поэтому я это все выкину. Будь ласка. Есть одна половинка, правая, она моя. Другая половинка, левая, она будет ваша. Мы ее пометим даже. Пометим, здесь будет лимон. Все. И каждый будет доволен. На чужой каравай карман не разевай. Абсолютно точно. Ты больше, что тут на один зуб, ну, рыбки. Так, поласувати. Не більше того. Тому, Оля, тут на пол зарплати риба, тому, а не до один зуб. Якщо у нас дві філешечки сібаса, то буде більше салату з капусти. Де ваша мандоліна? Давайте її знайдемо. Тому що, от я вам зізнаюся, так тонесенько я не зможу порізати. Ось такими довгастими такими шматочками, саме як на вашій мандоліні. Ви її знайдете для мене? Ключове слово. Твоя мандолина. Пошел, мою мандолину я никому не даю. Режьте, пожалуйста, ножом. Ну что ж ты такое? Как говорят в Одессе, крутитесь на стороне. Ну что, придется крутиться. Это моя мандолина. Ну что, вам шкода для меня мандолина? Вы можете пораниться. Вы не прошли технику безопасности, работы с мандолиной. Ну вот. И снова працювати. Вообще, я не шучу, женщины очень часто на ней режутся, поэтому я предлагаю вам работать именно с этим. Ну что мне залишається? Залишається працювати руцями.
А тепер нужен ваш совет. Що ми робимо? Лимон? А спочатку ми олійкою змачуємо. Тоді я можна візьму не фольгу, а пергамент. Давайте. Я думаю, що сейчас я візьму пергамент. Це буде не гірше, ніж фольга. Візьму пергамент. Я дуже красиво. Може, вже время розігріти духовку? Між іншим, треба її включити. Давайте я включу вже духовку. Духовочка буде вже у нас. Риба ціла. Готова прийняти нашого вовка, як ви кажете. Я щось згадала, була така п'єса «Не боюся сірого вовка», колись її поставив Андрій Жовдак. О, це була класна вистава. Навіяла, риба навіяла спогади. Я зараз вспоминаю море, французьке узбережжя. Не спрашивайте, я там не був. Я теж, до речі, мрію туди поїхати. Може, разом поїдемо, Орєлю? Щось придумаємо? Що ви замовкли так таємничо? Не відпустить вас дружина зі мною на французьке узбережжя? У мене кончились дрібні. Я чись так здогадувала, що в цьому причина. А так, кончились, що, може би, навіть придется мені діло. Специи, правильно? Уже сейчас я могу снять эти прекрасные перчатки. Дивіться, дивіться, капусточка соковита. И намазати тут лимоном. Скільки соку, ну, теж ароматно. От. Я не буду додавати свідомо цибулю, тому що, ну... Знаєте, як повернатих ділаю зі сковородки? Є любителі... Оп. Так, спокійно. Щоб нічого у нас не вистрибнуло. Це буде дуже простий салатик. Капустка з укропчиком. Ось такий букетик ми використаємо для приготування нашого салатику. Романтично. Укроп патріотично. І весь... О, укроп патріотично. Так і да. І знову. Патріотично. І знову Уріель Штерн в десятку щось сказав. Ой, дякую вам за це. А спеції? Ну, коли вони вже навчаться, щоб пахло в телевізорі? Ну, в чому проблема? Та, я просто впевнена, що глядачі відчувають цей аромат. А з двох боків не хочете? З двох боків. Чого тільки з одного боку? А перчатки спинка? Сняв вже. А спинка? Я давайте, я не соромлюсь без рукавичок. Які там рукавички? Тут так не вийде, це вам не солянка. Да. Не будемо економити на спеціях. Оп. Хотіла перед ножичком показати класи гри на фортепіано. Руці все роблять. Руки господині відчувають всі нюанси. Будь ласка. Тепер у нас олійка. Трошки олійки. Змащуємо обидва філе. А якщо я зроблю по-економному, по-нашому? Дайте сюди салат. По-одесски, можна? По-економному. А ну ж, давай. Акуратненько візьму так от, оп-оп. Ну, це вот приймається, приймається. Таке приймає рішення. Так, з двох боків. Так. Да. Так, ну а як же. А для чого ми це робимо? Для того, щоб весь сік залишився в наших філешках. Щоб рибка не була сухою. Тобто, як пропонує Уріель, можна використати наразі і пергамент, і так само ми можемо використати і фольгу. І кісточку. Зачем нам спонсор дав кісточку? Дякуємо. Кісточка спонсора. Так, нарізаємо отак от половинку букетика. А лимон? Патріотичного укропику. А лимон? Лимончик обов'язково. Щас і ліпо. Тонесенькими кружальцями. Ріжемо цибульку. Прошу, будь ласка. В сторонку. Я не чекав такого розвитку сюжету. Оп! Ось так. Дуже, дуже мілко ми ріжемо укропчик. О, пішов аромат літа. Аромат сонця. Кілечками, так, будь ласка, Урієчку, якщо... Тоненькими. Тонесенькими. Тонесенькими. Де ж моя мандаліна? Ну, що ж ви її загубили? Вона зазвичай нам... Дашь вам мандаліну. Так потрібна. Ага. І знов тоненько кільцями ріжемо. Да, ну, майстер. Это вам протирати далі руки. Дякуємо. Мені теж знадобиться сік лимону. Для цього я беру ложечку і ось так. Просто вичавлюю сік в наш салат.
А ще ми додамо спеції. Ну а як же, від нашого спонсора? Як же ж без них? У мене усе готово. До речі, готуємо рибку, яку ви назвали вовком. Я щось згадала один випадок. Пам'ятаєте український мультик «Капітошка»? Так от, Урєлю, знаєте, російськомовний варіант озвучувала ваша покірна слуга. Будь ласка, цибулька поки що, шар цибульки, а потім шар лимончику. А україномовний озвучувала моя сестра Наталя Вячеславовна. Я там розмовляла, гей, капітошка, начувайся. У такий був тембр, я коли говорила, я просто зривала голос. Я згадала цей випадок, дивлячись на нашого... Он морской волк, знаєте почему? Вовка. Только сейчас мы поставим в духовку, и запах пойдет по квартире, как все соседи начинают дружно делать. Поэтому морской волк. Ви ж за вовка завели бесіду. Да. А пісня про вовка. До речі, з приводу знаменитого мультика про вовка. Да. Що опять? Якого озвучував Армен Борисович Джигарханян. Вони ж там співали, пам'ятаєте пісню? Да. Вриться шапка до лиця, люблю гриця молодця. А я знаю продовження. Шахтарочка молодесенька, у мене чорних брів нема, та я й не боюся. Гей-гей. А ні-ні, не так. А як? А прийдет сенький волчок і укусить за бачок. Прийдет серенький волчок і укусить за бачок. Так, ми забарилися. Це ж велика музика Rolling Stones. Потрясаюче. Я все. Да? Бременські музиканти, які я обожнюю і інколи навіть згадую. І десь таке ностальджі. Соль, вмикаю. Штота, лимон, спеції. Ну, у нас ж є спеції, там є, да, там просто є сіль. Лимончик. Лимончик, да? Так, ніжно, тендітно викладаємо. І все ж таки нам чогось не вистачає. А саме лаврового листочка в рівні. Це нове. Ну як це нове? Це стара класика. А ви знаєте, що незамінна. Поджигає, ну так пахне просто квартирі. Це прекрасно ви згадали, тому що якраз ой, є такий... Перший раз бачу, щоб був мілений. Що? Перший раз бачу, щоб був лавровий. Мілений. Це дуже зручно. Так от, якщо, продовжуючи вашу думку з приводу того, щоб підпалити листочок лаврушки, написати на лавровому листочку бажання підпалити неодмінно здійсниться. І кинути сусідам. Перевірено. Та що ж ви такий злий? Ну що ж ви такий підступний? Зараз я візьму ножниці, красиво відріжу. И вы скажете, почему злой? Я очень добрый. Да, и я никогда не бросал соседям лаврового листа. Я впевнена. Я потому что вы бы такого никогда не сделали. Никогда. Я покупал расчески. Помните, такие были расчески в детстве, которые когда поджигал в фольге, они могли заванивали полностью всю парадную. До речи, чтобы соседи не заздрили, мы також берем лавровый листочек, подпалюємо и ходим по квартире по всех кутках. Можна навіть молитовку прочитати. Теж діє бездоганно. Ви вмієте робити кораблики? Конвертики? Кораблики. О, ну так чому би ні? Давайте спробуємо. Давайте. Це дуже романтично. Ось такі бортики. Я бачу, що ви не вмієте. Як? Не так. Ну, закрутить. Ось так, смотрите. Ось так, смотрите. Ось так. Давайте, Ось так. А, човен. Човен. Пливе човен води повен, тай накрити листом, тай накрити листом. Посмотри, і вот так, і вот так, а? Тай накрити листом. Готовий відправитись у подорож до нашої духовочки. Прошу, я вам передаю урочисто. Та-да-да. Пливи, рибка большая и маленькая. Пливи и будь смачною. А у нас практично готовий салатик. Залишається тільки додати наші спеції. Наразі ми використовуємо італійські травки. А я вже ж без них. І ще суміш перців. Я так люблю. Суміш? Білий. Не дуже люблю білий перець.
Я люблю чорний перець. Наша Оля балована. Так, а я балована і прискіплива, тому прошу вдовольнити моє бажаннячко. Та-ні-да. Чорний перчик пішов, і ось вона, смакота. Ну, цибулю не хотіла, Урєлі. Що скажете з приводу цибулю? Майдарлин. Це треба продавати. Ну, не капусту, а запах. Та ви що? Запах салату. Мені как сольки. Як це можна багато продати? Сольки не вистачає. Давайте соль. Давайте сольки, сольки. Ось вона сіль. Пардон. Оля, у нас соль лежит в банке из-под кофе, на которой написано сахар. Ну все так просто! Це ти взяв і переплутав, так? Ну що, ну вот она. Та вот ось она. Ж вона біля вас. А ми подождемо вже вместе з рибкою? А ні, це все не капуста. Да, капусточка это... має пустити має, сік да, ще да. більше. Отож я пом'яла. Ударив в штангу. Так. І... Зашелестіло не поділо. Сольки мінімум. Лайт, лайт, розумієте? А коли пересолено, вже не те. От я ненавиджу, приходиш, платиш шалені гроші за отакий простенький салатик з капустою з окропом, а він пересолений. Ну як же ж таки не вчинити скандал, а? Що мені пересолили страву? Тому, дорогі наші ресторатори, коли готуєте щось смачне, не досолюйте, будь ласка. Ми самі це зробимо. Да ми ніколи соль не кладемо нікуди. Вот так вот берешь, не кладешь соль, а приходит какая-нибудь балованная кухарка и говорит, мне пересолено, а там соли вообще нету. Это частый случай в ресторане. Идеально. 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 Перфекто. Перфекто, мы. Оля, понял, надо делать из капусты украинские спагетти. А? С капусты? С капусты. Ніколи такого не бачила, але з вами, Урєль, з вами, Урєлю, готова на все. Експерименти підтримуються. Ну що, Урєльчику? Будемо балакати чи стол накривати? Будемо сервірувати. І петь пісні. Так. А я нагадаю, як ми готували салат з капусти. Візьміть молоду капустину, сік лимону, кріп півпучка, олія, спеції, чорний перець, сіль. А ось тут є у нас ножички. За 5 минут до готовності. Так. Відкриваємо наш човен. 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 Ну, а зачем я дав ножниці? Щоб ви обожглись? Того, щоб ось так зробити. Ось так, ось так. Пальці мені оставте. А для чого ми це робимо? Щоб запах дійшов до сусідів. І з'явилася смачна скоринка. Отже, друзі, для приготування сібаса у човні візьміть 2 шматочки філе, 1 лимон, 1 цибулина, рослинну олію, спеції до риби та юшки, лавровий лист. Пливеть човен води повен, тай накрити лубом, тай накрити лубом, тай накрити лубом. Не хвастайся, козаченьку! Кучерявим чубом. Вам є чим повихвалятися, а? Завжди є. А мені теж є, тому що наш салатик ось такий гарний і ароматний, і головне, що вітамінний. А наша рибка прямо з одеського привозу. Ні, гарячо. Спокійно. Оп. Припливає, запливає. Наш човничок приплив, а це означає... То пора його купити. Так, дійсно, тому що аромати просто божественні. Отже, сібас у човні, капусточка з лимончиком і олійкою для вас, дорогі наші телеглядачі. Що це тут бринить? Ага, Урєль вже з виделкою, і ми вам пропонуємо скуштувати такі страви. Да хватить балакати, давайте так, кушать уже. Так вистачить уже, говори. Хватить балакати. До зустрічі, друзі. Бай-бай, на бай-бай. До свидання. Програма пока. Оставайтесь бай-бай. З нами, з нами. Торгова марка «Еко» поєднала в собі кращі традиції різних культур і народів та створила унікальні рецептури. Мама, спеції «Еко»? Так, доню, «Еко». Спеції «Еко» – вибір кожної родини. –
Український виробник представляє миттєві каші «Овсянушка». Висока якість за доступну ціну.